Ми працювали на одному підприємстві і на пляж Дніпра повезли молодь. Ну і я, і вона була серед тих молодих людей. Пан Григорій та пані Тетяна у шлюбі вже майже 50 років. Згадують свою першу зустріч у далекому 1976 році. У Дніпрі познайомилися, довго листувалися, зустрічалися, а згодом побралися. Нині мають двох дітей, а ще 4 онуків. І щасливо живуть пліч-о-пліч з порозумінням. Намагатися зрозуміти, що хоче друга половина, скажімо так. За перше півріччя 2024 року на Закарпатті зареєстровано 1859 шлюбів, а це на 32% менше, ніж за аналогічний період минулого року. Натомість розлучень стало більше на цілих 42%. Це пов'язано з багатьма причинами, і, зокрема, із мобілізаційними процесами в Україні. Чому? Тому що за рішенням суду розриваються шлюби тих сімейних пар, в яких є діти. Органи РАЦ розривають, можуть розірвати шлюби за заявою подружжя, яке не має дітей. Тобто, яке або зовсім не має дітей, або діти вже повнолітнього віку. І, як правило, якщо діти повнолітнього віку, відповідно, після 18 років, особливо люди чоловічої статі, чоловіки, звичайно, на них впливає і розповсюджуються мобілізаційні процеси. І в цьому випадку є варіанти, коли можна скористатися розірванням шлюбу батьків, щоб мати можливість тим чи іншим способом уникнути її і мати якісь для цього, мати не то підстав. Розлучаються, матір позбавляють батьківських прав, дітей записують на чоловіка і таким чином намагаються уникнути мобілізації. Нерідко з такою ж метою і побираються. Достатньо багато збільшилося наречених, яких значно велика різниця у віці, де наречена може бути на 20 і на 30 років старша від свого нареченого. Це для української ментальності, звичайно, дивна дуже ситуація, тому що вона чомусь стала дуже зростати саме під час війни. Чому саме так, я думаю, тут кожен може догадатися. Це можливо і бути і інвалідність нареченої, яка дає право догляду за нею, її другому з подружжю. Але, звичайно, не виключаємо і особисті почуття і кохання. Шлюби з фіктивною метою намагаються відстежувати правоохоронці, а також і самі працівники РАЦів. Можна це визначити і по поведінці, і по запитаннях. Бувають, люди приходять, і коли ми говоримо з кожним окремо, вони просто не знають один про другого нічого. Розумієте? Приходить пара і питається працівник відділу, наприклад, коли вашої нареченої день народження, коли вона народилась, скільки років, де вона проживає, де її місце проживання. І видно, що люди перший раз зустрілися. Коли ми виявляємо такі випадки, ми відкладаємо цю, ми навіть при тому, що заяву наречені наполягають прийняти, ми заяву приймаємо, але відкладаємо її розгляд більше, ніж на місяць. Правоохоронні органи можуть звернутися, наприклад, з запитом до нас, коли в них є якась інформація про те, чи були такі спроби, чи подавала такі-то наречені, такі громадяни подавали заяву на шлюб. І в нас є така заява на шлюб, звичайно, що ми зобов'язані повідомити про це правоохоронні органи, але на їх вимогу. Пані Тетяну та її чоловіка Григорія такі ситуації дивують та засмучують. Шлюб вважають чимось особливим, ніжним і навіть сакральним. Переконані, у цій справі не має бути нічого фіктивного, а тільки кохання. І діляться своїм секретом сімейного щастя. А я сошлюсь на саму мудру книгу Біблії, там написано: «Муж должен любить свою жену, как самого себя». То есть любить, уважать, лелеять, а жена должна уважать своего мужа. Стараемся. Просто треба вміти подивитися на себе зі сторони. І ти зрозумієш, хто прав, хто ні.